На перехресті вулиць Корольова та Параджанова у Житомирі, де рік тому зробили капітальний ремонт дороги, вже почав вибиватися асфальт та утворилися ями. В управлінні капітального будівництва міської ради кажуть, за ремонт даної дороги не відповідають та посилаються на область. Замовники – область. Ми замовляли проект і передали проект на область. Область робила дорогу і ту, і ту. Замовники – область. Да. А хто там, ви не знаєте, хто там був підрядник, хто виконував ці роботи? По Корольову робила автомагістраль. Автомагістраль. Так, да, ну вони, ті недоліки, які там були у них, де вибився асфальт, вони їх виправили ще, не знаю, тижня два назад, я це сам бачив, приїжджав. Ми сьогодні їздили, вони їздили. А вулицю Параджанова теж були Марцун замовником, це Шевчука, а область робила дорога. В Дубердичівської, яка гарантія ось цієї дороги, яку зараз роблять, на скільки років? 10 років. 10 років. А ту, що робили на Корольова, також автомагістраль, там яка? Вона взагалі те саме. Всі капітальні ремонти по 10 років гарантії. Угу. Тобто капітальний. І там капітальний ремонт, і тут капітальний. Да, 10 років гарантії. У департаменті регіонального розвитку Житомирської облдержадміністрації відповіли. За інформацією відповідального спеціаліста, порушень конструктиву дорожнього покриття на проїжджих частинах зазначених вулиць не зафіксовано. Поряд з цим існують окремі дефекти на під'їзних шляхах та примиканнях. На даний час складено відповідні дефектні акти та надано підрядним організаціям для їх усунення. Крім того, зазначаємо, що роботи на вищезазначених об'єктах не завершені в повному обсязі та не прийняті замовником. До слова, ПП «Автомагістраль», яка здійснювала капітальний ремонт на вулиці Корольова, наразі проводить капітальний ремонт на вулиці Великій Бердичівській. Валентина Дорож, Сергій Липко, телеканал СК1.